Друзі, повертаємося до студії і раді вже представити гостю, яка нас сьогодні до нас вже завітала. Приходько Марія, головний спеціаліст відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсії номер 1 управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва. Вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Дякуємо за те, що завітали зранку. Тож, я думаю, не будемо втрачати часу, тим паче, що нашим телеглядачам нагадаємо, якщо вас виникають запитання по ходу нашої розмови. Ви можете зателефонувати за телефонами, які побачите на своїх екранах. І темою сьогоднішньої нашої розмови буде комплексна реформа пенсійного забезпечення, так? Да. І хотілося б, перше, це якби в питання, скажімо так, ввідне в це питання, навіщо необхідно проводити взагалі комплексну реформу у пенсійну саме в Україні? І так, як звісно, що в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, утвердженого у 2003 году, було назначено функціонування в Україні трьох уровнів пенсійного забезпечення. Угу. Які це? Це солідарний, накопительный и негосударственный. Но сегодня фактически вся пенсионная система Украины держится на первом уровне, то есть на солидарной системе. Стало очевидным, что сама солидарная система не в состоянии обеспечить высокий уровень пенсионных выплат. Именно для этого необходимо проводить комплексную реформу пенсионного обеспечения у нас в стране. Хотелось бы дізнатися, що в ній стоїть комплексна реформа, що вона собою являє? Итак, основной смысл реформы состоит о внедрении накопительной системы и развитии негосударственного пенсионного страхования. И следствием этой реформы должно стать то, что в будущем украинцы будут получать пенсию не с одного источника, как это происходит сейчас, а с трех разных источников. То есть достойную пенсию можно будет себе обеспечить, имея легальную заработную плату, платя взносы в накопительную систему, и по желанию в негосударственное пенсионное страхование. Цель при этом – построить многоуровневую, многокомпонентную пенсионную систему, что позволит выплатить пенсии с трех разных источников. До речі, хотілося б зараз попросити да. режисерів вивести таблицю першу на екран, для того, щоб проілюструвати ваші слова. Да, чтобы наши телезрители могли все подробненько сами увидеть, вот можете сами прочитать, что цель при этом – построить многоуровневую систему, многокомпонентную пенсионного фонда, что позволит выплачивать пенсии с трех разных источников, то есть солидарной, с накопительной и с негосударственной. То есть не будет действовать только солидарная, а будут уже действовать три разные системы. А взагалі, а в чому, скажімо так, принцип все ж таки цієї накопичувальної системи? Итак, накопительную систему запланировано ввести с января 2017 года. Это будет персональный кошелек каждого участника системы, в котором на протяжении жизни он будет откладывать деньги. Угу. Зрозуміло. А які взагалі суми будуть відкладатися до цієї накопичувальної системи, до цієї копілки, скажімо так, персональної кожної людини? І так, ставка взносу в систему в 2017 году буде составляти 2%. Но эта ставка будет ежегодно постепенно увеличиваться, как мы это уже рассказывали в предыдущей программе. И в 2022 году она уже будет составлять 7%. Это будет именно накопительная система собственний кошелек кожного желаючого учасника. Реформа, про яку ми зараз говоримо, включає також професійну програму. Що це таке, що вона включає? Да, профессиональная программа вводится с целью получить определенным категориям профессий более справедливую пенсию. Отож, друзі, як ми бачимо, є на що сподіватися в пенсійному забезпеченні. Життя справді прекрасне, але необхідно пам'ятати про те, що яким би воно не було прекрасним, необхідно пам'ятати про пенсію. Пенсія прийде. І ми продовжуємо розмову в прямому ефірі. Дійсно. З нашою гостю у нас Приходько Марія сьогодні в гостях. Вона головний спеціаліст відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсії номер 1 управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва. Отож, так, сьогодні ми говоримо про, скажімо так, нововведення в пенсійну якусь реформу, скажімо так, так. І ви говорили про те, що є три рівні: солідарний, накопичувальний і державний. Можете про них трохи більш детально розповісти, що таке солідарний, державний і накопичувальний? Солидарное, то есть это идет государственное финансирование пенсии таким образом. Накопительное, как я сказала, это кошелек собственного каждого участника этой программы. То есть человек, зарабатывая себе зарплату, он делает отчисления в пенсионный фонд как солидарную систему, это идет один источник, и идет, также идет как накопительная система, то есть уже идет другой источник. То есть отдельно, как в собственный кошелечек, откладываются деньги. С 2017 года, как я сказала, это будет составлять сначала 2%,
Потом оно будет постепенно ежегодно увеличиваться. То есть в 2018 у нас должно будет 3% вкладываться в кошелек, в 2018 будет 3%, в 2019 будет 4%, и в 2022 это уже будет составлять 7%. Хотелось б не знати, це по бажанню, або кожна людина необхідно буде сплачувати як в солідарну, так і в накопичувальну систему? Я об этом уже рассказывала еще в предыдущих программах, о том, что если, допустим, человек на январь 2017 года имеет возраст до 35 лет, то он будет принадлежать к обязательной системе вот этого накопительного кошелька. А если уже человек достигший возраста 35 лет до января 2017 года, то это уже будет по желанию. Ще також запитання, взагалі ось, скажімо так, по виплаті пенсії. Якщо це особистий гаманець, то, як я розумію, він особисто мій, і ця сума лише моя. Тобто я накопичую, не мов би, в банки на картці, так? Это, да, это именно такая система, но она накапливается, но она лежит не в банке, она лежит как бы в пенсионном, на пенсионном фонде. То есть пенсионный фонд именно контролирует финансирование этих денег. І ось, наприклад, якщо, наприклад, назначили мінімальна пенсія буде 1500, то із цього накопичувального ще мого буде ще також додаткова сума доплачуватися? Так, буде додаткова сума, йти додаткова до вашої іменно пенсії. Ну, ви зможете використовувати, каже, достигши вже пенсійного возрасту. А чи зможе людина, коли вона досягне пенсійного віку, зняти увесь рахунок цього накопичувальної системи? Так, це буде предусмотрена така програма, що це буде либо єдиноразово чоловік може зняти цю суму, либо може... Лімітів ніяких немає, так? Поки ще ні. Якщо людина вкладає свої кошти, вона має право сама з ними якось розпорядковувати. Так. Проект предусмотрен так, что потом человек сможет снять эти деньги при желании. Либо он, если, допустим, он желает, он эту сумму может распределить себе на несколько лет, насколько он там захочет. И таким образом эта сумма будет дополнительно плюсоваться к его основному размеру пенсии. Зрозуміло. Тобто бачимо, що взагалі, наприклад, ще також відрахунки про саме відсоткові хотілося б запитати, тому що з кожним роком доросте відсоток і максимальний відсоток, на якому вже зупиниться. Максимальний тому, процент дойти... це буде 7%, як я сказала, і він встановиться у 2022 году. Я зрозумію, тому що на 7%. Якщо так з кожним роком по 1%, я думаю, боже, поки до пенсії вже буде відсоток 50, вже й зарплати не буде. Хочете трошки перерватися, тому що ми маємо дзвіночок. Вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Зірвався дзвіночок. На жаль, зірвався. На жаль, але нічого страшного. Сподіваємося, що ви зателефонуєте ще раз і поставите своє запитання наші гості. Продовжуючи саме запитання, скажімо так, по цій реформі, хотілося б запитати ще також про рівні і про взагалі, хто належить до професійної пенсійної цієї програми, які, скажімо так, категорії людей. Ось цим категоріям, якщо там можна показати табличку спеціальну, так, у нас є категорії учасників. Заготовлена таблиця. Давайте. Чтобы будущим пенсионерам было уже видно, как оно все это будет происходить. Итак, профессиональная пенсионная программа будет иметь 5 категорий, которые вы можете наблюдать на экране. То есть это лица, которые работают по списку 1. Вторая категория – это лица, которые работают по списку 2. Третья категория – это лица, которые имеют пенсию по выслуге лет. Четвертая категория – это женщины-трактористы и другие категории. А пятая категория – это же идет госслужащие и приравненные к ним граждане. І відповідно, як і минулого разу, так і цього разу варто все ж таки нагадати про електронну систему. Як можна електронну систему контролювати власні пенсійні такі забезпечення, свої рахунки, тому що зараз дуже це критично. Люди хочуть знати, в них є електронні гаманці, є доступ до електронних банків, там де в них є свої рахунки. Чи можуть люди в пенсійному фонді також переглянути, які в них є накопичення вже? Да, у нас зараз введена дуже інтересна нова система і програма, яку кожен чоловік, не виходячи з дому, може її використовувати. Давайте більш подробно про неї розкажу. Так, попросимо також вивести на екран третю фотокартку, яка є скріном цього сайту. Ось таке саме таке зображення ви побачите в своєму браузері, коли ви зайдете на сторінку. Итак, для контроля данных, которые влияют на будущие пенсии, создан веб-портал Пенсионного фонда Украины, на котором вы можете узнать про свой накопленный стаж с 1 июля 2000 года, посмотреть начисленную работодателем заработную плату для пенсионеров, узнать про текущий размер пенсии, по какому закону пенсия назначена и много чего другого. Также мы вам предлагаем
Мы приглашаем всех граждан зарегистрироваться на бесплатном электронном ресурсе веб-портал Пенсионного фонда Украины. С помощью интернета вы имеете возможность, не выходя из дома, решать любые вопросы пенсионного обеспечения. И с минимальной затратой времени и средств, сил и постоянно вы сможете также постоянно контролировать данные, которые влияют на размер пенсии сегодня и в будущем. Еще такой момент хотела сказать, что это касается не только пенсионеров, это касается точно так же и молодого поколения. Потому что любой молодой начинающий специалист, когда устраивается в любую организацию, ему говорят, что он устроен официально, он может прийти к нам в пенсионный фонд, написать заявление, имея при себе паспорт и код идентификационный, и таким образом зарегистрироваться на веб-портале. Зайдя на веб-портал, он сможет также отслеживать, идут ли за него отчисления в пенсионный фонд. Угу. Если они идут, идут ли они в каком размере. В якому розмірі будеш потім отримувати пенсію, чи буде старість забезпечена? Да, соответственно, что чем больше идут отчисления в пенсионный фонд, чем больше идет сумма отчислений заработной платы, тем выше будет и пенсия. Поэтому, да, конечно же, в интересах каждого человека иметь более высокую заработную. Ще таке запитання саме про ці відрахування, 7% максимальні, так, саме із заробітної плати. Хотілося ще б дізнатися, чи є за цим законопроектом якась гарантія, тому що, ну, скажімо так, тенденция для нашей страны, что накопичиваем, на старость нема что забирать. На данный момент в законе это уже прописано, что будет контролировать это все именно государство, именно накопительную систему. Я еще такой момент хотела сказать, что в предыдущих программах, когда мы уже об этом рассказывали про накопительную систему, я тогда обратила внимание, что будут отчисляться проценты в накопительную систему, то есть собственный кошелечек, но при этом уже работодатель будет платить немножко меньше процентов. Я, мы даже тогда показывали табличку и более подробно все это рассказывали. То есть, с одной стороны, процент увеличивается в накопительную, а с другой стороны, он уменьшается. И работодатель, то есть, платит уже меньше. То есть, есть и, соответственно, позитив в этой реформе. Да, да. Ну, тоже мы сподіваємось на то, что мы с тобой, Витя, будем уже отримувати достойну пенсию. Ну, найголовніше – це зараз отримувати достойну заробітню плату, так? Ми дякуємо нашій гості про те, що… Я ще хотіла сказати такий момент, як люди змогли б зареєструватися на порталі. Давайте розкажу більш подробно, по якому адресу і куди вам треба звертатися. Давайте, без проблем, так. Для того, щоб зареєструватися на веб-порталі, для цього вам треба прийти в пенсіонний фонд Заводського району, міста Ніколаєва, по адресу проспект Октябрьський, 55Е, на 3 этаж, в 308 кабінет. Для этого вам надо при себе иметь паспорт, идентификационный код и прийти к нам написать заявление. Более подробную информацию потом уже расскажет специалист, как и что дальше делать. Это самые люди, которые закреплены, скажем так, за вами, так, за Заводским районом. Інші районы? Нет, свои? Это любой район, в принципе, может сделать. Угу. Можно, конечно, подойти по своему району, можно к нам подойти, кому как удобно. Но при этом, я же говорю, какой плюс для молодого поколения, что любой человек, желающий увидеть свою зарплату с июля 2000 года, зарегистрировавшись на его портале у себя дома, он сможет спокойно зайти в любую минуту и все посмотреть. Реєстрація відбувається тільки після візиту саме до вас. Через інтернет просто не можна, так? Просто нельзя, да. Для этого там є определенные паролі, поэтому надо обязательно прийти к нам, написати заявление. Отож, зрозуміло, система захисту, скажімо так, нормальна в тому плані, що ці дані ніхто не отримує. Ніхто не має права їх смотреть, эта система абсолютно закрита, по этому поводу можна даже не беспокоиться. Угу. Ну що ж, дякуємо вам за, скажімо так, безпеку наших даних, за інформування сьогодні наш зранку. А що ж, друзі, продовжуємо так розмову. Дякуємо нашій гості. Thank you.